До Міжнародного дня кіно та до 90-річчя із дня відкриття кінотеатра «Скала» у Мукачеві відкрили міні-скульптуру. 29 грудня 2019 року відзначаємо 90 років з дня відкриття першого повноцінного кінотеатра, який збудований у чехословацькому періоді. Назва була тоді його «Скала». Це була досить популярна назва в Європі і в Чехословацькій Республіці, в якій в той час ми знаходилися, як Підкарпатська Русь. І безпосередньо цю подію треба було відзначити красивим моментом. І символічну монументальну композицію присвятили культовому режисеру Мілошу Форману, автору кінострічки «Прилітаючи над гніздом Зозулі». В Чехословацькій державі, в якій ми жили, жив і відомий кінорежисер, який створив «Пролітаючи над гніздом кукушки» Мілош Форман, який дав кіномистецтву світовому величезну кількість приємних подій, в тому числі і Оскарів, і філософські визначення у Голлівуді. Скульптурка зображує відоме зозулене гніздо, американську бабіну та зібрані легендарним Мілошем Форманом та його культовою стрічкою 5 головних премій Американської академії кіномистецтва «Оскар». Ідея висіла. Хороші ідеї завжди висять, і Андрій Петьовка, і Володимир Шубець відгукнулися на нашу ідею, допомогли з удосконаленням її, обробкою, і ідея вилилася в такий зараз трендовий стиль, це трошки застаріле залізо, красивий формат Енді Ворхола, цинкові гніздо таке, да? І безпосередньо оці всі латунні і бронзові втулочки. Авторами є Роман Амурник і Степан Руснак, які безпосередньо займалися ковкою і обробкою самої ідеї перетворення її у міні-скульптуру. Тож тепер у Мукачеві з'явилася ще одна символічна міні-скульптурка, яка цього разу розповідає про культового режисера.